Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, минулої доби на Східному фронті внаслідок обстрілу російської зброї троє наших військових загинули, 5 поранених. А в Раді досі є депутати, які не вважають Росію окупантом і вигадують приводи, щоб не голосувати за закон, який визнає Росію агресором. Так звана партія миру в Україні – це пряма або таємна агентура Кремля, завдання якої переконати українців, що треба погоджуватись на мир від Путіна будь-яких принизливих для українців умовах. Це не дорога до перемоги, це дорога до поразки. Агресор розуміє тільки мову сили, а не принизливе блеяння загнаної вівці. Тому треба бути сильними і в жодному випадку не принижуватися, бо втратимо і честь, і миру не здобудемо. Ми голосуємо. Дякую.